Пойдем к Середнику, скажи, что происходит с тобой. А он говорит, все нормально, мама, нормально и все тут. Он бьет все, понимаете? Он каждое утро вставал в 6 утра. Потом спел эти чеки на рынок. Потом он шел в школу. Вечером он заходил за мной. И так каждое утро, каждое утро, каждое утро. Делать все возможное, но я должен быть уверен, что он действительно не виновен. Но он человек с ножом, поверьте, он не мог. Хорошо, я его спрошу лично об этом. Так он вам не скажет. Да, скажет. Он у меня гордый. Ну чего? Можно я письмо напишу? Письмо? Да. Перо? Щоб ви не переплачували за інтернет. Від 90 копійок на Київстар. Інтернету. З самого початку я захищала тебе. Я завжди буду тебе захищати. Я давала тобі свій захист. Сьогодні я зміцнюю твій імунітет з дитячим харчуванням НАН-3, що містить біфідобактерії BA, подібні до тих, що містяться в грудному молоці. НАН-3 – надійний захист молока. Поспішайте, адже в метро шалені знижки. Тільки 4 дні з 19 по 22 червня. Пральні машини зі знижкою 800 гривень. Лише від 2599 гривень. Метро – ваш професійний партнер. На нашій пивоварні я завжди радий приймати гостей. Показати кожному, як ми варимо добре пиво. На першій приватній. Справжній солод. Жодних порошків. Це основа смаку. І хміль має бути тільки свіжого збору. А ще, навіть у спеку, пиву потрібно не менше 3 тижнів, щоб дійсно дозріти. Добре пиво – достатньо проста річ, але в ній не існує дрібниць. Андрій Мацола – перша приватна броварня. Всі знають, що нравиться. І допомагає пивоварня. Якщо до його абсорбувальна сила теж потрібна, шкірний жир запросить. Так, є. Спори чорний гель з абсорбувальним вугіллям, чиста шкіра, акрил. Наче вона. Абсорбує шкірний жир. Шкірний жир на червоному кричить і не вищить. Я в ній чисто шкіра.